Черкаси місто – це історичне місто. Нам, я думаю, побільше пам'ятників, побільше фонтанів, побільше вкрасти саме зелені, я думаю. Дуже добре. Думаєте, туристи їдуть подивитися пам'ятники? Ну, а куди їдуть туристи? Знаю, щось таке цікавеньке подивитись. Не знаю. Я думаю, іменно історія, вона на сьогоднішній день є дуже актуальна. Який би ви пам'ятник встановили, аби одразу туристи сюди почали їхати? Бадьо-Вишневецькому. Так у нас, дивіться, є вулиці присвячені, а пам'ятника в нас немає. Є Богдану Хмельницькому, а йому немає. Також Сагайдачному поставив би. Є вулиця Богдана Хмельницького? Ні, пам'ятник у нас є просто. Є пам'ятник і вулиця. Ну так, да, а у Сагайдачного, Байди Вишневецького, я думаю, було б то, що треба. Що тут не вистачає? Тут роботи нету. Певним чином зацікавити туристів, щоб частіше туристи приїжджали до нашого мальовничого міста, потрібно певним чином їх певні аквапарки, різного роду такі розважальні центри, як по типу в нас є Любава. Я вважаю, що Любава – це один із таких центрів, які певним чином стимулюють більшість населення приїжджати, ну, розважатись, а також дуже цікаві. Ви там працюєте? Я не працюю, це ніяка не реклама, це просто, як певним чином, моя суб'єктивна точка зору. Я вважаю, що створюючи певні якісь центри розваг, боулінги, і це певним чином буде цікавити туристів. Приїжджати до нашого міста. Ви думаєте, нам не вистачає торгових центрів? Торгових центрів і аквапарки. Ну, в принципі, зараз літо і більш актуальним буде відпочинок на Дніпро, де приїжджатимуть люди. Тому я вважаю, зараз досить актуальна ідея – це ходить пароплав по річці Дніпро. Так, тому це є певне таке, ну, залучення більшості людей приїжджати до міста Черкаси, щоб, по, ну, так би мовити, по Дніпру поїздити, подивитися, ну, як взагалі живуть черкащани. Чого не вистачає Черкасам, аби воно стало туристичним містом? Ой, наверное, чистоты, побольше чистоты. Брудно тут. Та наче так дивлюсь, чистесенько, ні? Ні, ну є міста там, де чисто, це центральне, а там, де около пляжів, там в основному не особо за цим слідять. Може, це туристи оце і гадять там? Ну, може бути, культури не вистачає, ще плюс к этому. Тобто, якщо буде чисто, то в нас буде безліч туристів? Ні, ну це тільки маленька частина, скажімо так. Це намного все глубже, на самом деле. Ну, мені кажеться, щоб проїзд дешевле був. Дорогий проїзд? Да, ще й дорожати буде. А ви звідки? Я сам з Харкова. Там дешевший проїзд? Дороже, але Харків і город побольше. Раз в п'ять так. Зроблять дешевший проїзд і все, туристи тут будуть та ходити? Не то, що туристи, просто інфраструктуру і все таке. Туристичних програм, якихось місць, де можна просто пройтись, прогулятись ввечері. Немає де ввечері прогулятись? Немає ради чого в Черкаси приїжджати. Те, що є в нас, і в кожному місті можна. Ваш коханий приїхав з Харкова сюди. Значить, є заради чого? Є я. Дякую. Я в відрядженні, я не ваша місцева жителька. А ви часто в Черкасах буваєте? Ні. Перший раз? Ну, може, другий, третій. Подобається наше місто? Взагалі, да. Що от найбільше вам подобається? Дніпр. Угу. Люди приємні, привітливі, чи як це? Привітливі, є й такі. Привітливі, да. А от на Дніпрі є місця, де можна відпочити так, з комфортом, все нормально, я там не брудно? Я у відрядженні не була на відпочинку. Сходіть. Я на Холмслав, вже від'їжджаю. Тому що ще у вас є 5 хвилин, там дуже гарно. Вчора була. Були все-таки? Ну, Холмслави там от, дивилася зверху. Наступного разу до Дніпра сходіть також ближче? Ну, так. Да. Обіцяєте? Обіцяю. Спасибі вам. Розуму в кого? Там у всіх не все ще розуму. Тобто тут ну, сюди не їдуть, тому що немає людей розуму? Так. Да. Ну як, це все не серйозно. Чому не серйозно? Так і є. Не вистачає, тому що ми не можемо прийняти, які не можуть приїхати. Угу. Тобто така парадоксальна ситуація, можна сказати. Що треба зробити, аби все ж таки розум з'явився? Потрібно поміняти від самих низів до самих верхів. Тобто це не проблема там, нашого керівництва. Так і народ, такий президент. Тобто я так розсуждаю. Думаєте, через президента сюди не їдуть туристи? Ні, через сам наш народ. Причому тут туризм? Туризм – це як одна з составляючих, можна сказати, проблематики, такої, яка є. У мене не було рік в Черкасах. За цей рік дуже багато чого помінялось мінімально з тими самими дорогами. Тут просто їздять. В кращий бік. В інший бік, в хужий бік. Просто змінилось багато чого, мов би, да, так, в лапках, але нічого не помінялося в загальному. Сюди до Черкас доїхати, там зі сторони Корсунської сторони, то я не знаю, чи їхати потрібно. Може, це на зло вам взяли і поламали дороги, поки вас не було? Можливо, на зло мені, можливо, на зло комусь.
Може, це природа не хоче нам тут допомогти засипати. Все хорошо тут у нас. У нас все класно. Нам нравится Черкас. Нужно сделать в парках больше развлекательных мест, какие-то новые кафе поставить, не знаю. Может быть, потому что у нас химпромышленность очень развита в городе Азот, потому как бы туристическим городом это уже не назовешь, потому что для туристов отдых, здоровый отдых должен быть. Ну, возможно, еще... почистить как-то пляжи, если привлекать туристов там позагорать или что-то еще поделать. Я думаю, чистоты, потребно брать заводы. We'll be right back.